Третина Дніпропетровщини без води. Від електропостачання відключили водогін Дніпро-Західний Донбас. Борг підприємства – майже 100 мільйонів гривень. Продовжує тему наші павлоградські журналісти. Тетяна – мешканка Тернівки, справно сплачує комунальні послуги. Зранку, коли дізналася про чергове відключення, ледь встигла зробити невеликі запаси. Тут Трансталі все, що успіли, то і набрали. То, що тут Трансталі, вода фактично одразу вже закінчилась. Дитину відправили до бабусі, ну як без води? Ніяк, не справляємося. Не справляємося ми з цим. І таких, як Тетяна, ціле місто. Жителі Тернівки єдині в області не мають боргів за водопостачання. Та більше – платять наперед. По Терновке задолженности на сегодняшний день не существует. Даже на сегодняшний день переплата в размере 270 тысяч гривен. Из-за того, что мы сегодня заложники этой ситуации, город остался без воды. Усього без питної залишилось півмільйона жителів Дніпропетровщини. Все через відключення водогону Дніпро-Західний Донбас від електроенергії. Підприємство винне 92 мільйони гривень. На самому ДЗД кажуть, причина – борги міських водоканалів. Мовляв, вони з людей гроші збирають, а далі не перераховують. Город заложник ситуации своего водоканала, потому что водоканалы получают с потребителей деньги, на ДЗД за воду они их почему-то не досылают. 57-700, это в миллионах, естественно, 57-700, Павлоградский водоканал, Першотравенский 9-360, Синельниково 12-700. Терновка на 1 января ничего не было должна. Того ж дня Дніпрообленерго відновило енергопостачання Дніпро-Західному Донбасу. Але в Тернівці вода буде більш ніж через добу. А от у кранах першотравенців вона з'явиться лише через дві. Усе через особливості технологічного процесу, зазначають інженери ДЗД. Адже протяжність водогону – сотні кілометрів. Андрій Бережний, Дарина Дубинка, «Деталі».